Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївці вшанували пам'ять жертв репресій 1937-1938 років. В Миколаїві триває святкування Дня Європи. В центрі міста влаштували фестиваль науки. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні в Миколаїві біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу вшанували пам'ять людей, яких репресувало у 1937-1938 роках. Жертвами терору, який у історичних джерелах називається великим, стали більше 2,5 мільйонів людей, з них 40 тисяч – українці. Представники міської та обласної влади, військові та прості містяни прийшли на мітинг пам'яті жертв великого терору. Розпочався захід з гімну України та хвилини мовчання. Ірина Павліщева – переселенка з Автономної Республіки Крим. З 2014 року живе у Одесі. Працює завідувачкою бібліотеки у військово-морському ліцеї. До Миколаєва приїхала з особистих причин. Говорить, не могла пройти повз такого заходу. Не могла пропустити такий захід, як вшанування пам'яті жертв, тому що завтра, до речі, ще й татарські вшанування, бо завтра, 18 травня, коли татар виселяли. Тобто це такі скорботні дні і такі дати, і тема така, яку, я думаю, нормальна людина не може пройти повз. Я навіть сама готую для своїх ліцеїстів такі заходи, тобто це і зустрічі з політичними діячами, це зустрічі з громадськими більш діячами, які займаються історією. Я часто спілкуюся з Інститутом національної пам'яті з приводу всіх цих дат. Закінчується мітинг реквієм покладанням квітів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Костюмованим парадом відзначили День Європи в Миколаєві. В Україні цей день почали офіційно відзначати з 2003 року і святкують його у 3 суботу травня. На Миколаївському Дні Європи побували і наші кореспонденти. Єлизавета Ліухіна у національному вбранні Польщі кожного року представляє цю країну. Дівчина каже, що саме в цій державі є багато можливостей для студентів. Ми сьогодні представляємо Польщу. Це дуже прекрасна країна. Ми її представляємо кожного року. Наш коледж дуже багато років вже зв'язується з Польщею. Ми представляємо її як країну, а також це гарна країна для можливостей як українців, так і інших студентів розширити свої можливості, а також представити себе на рівні іншої країни. Маргарита Димітру бере участь у параді третій рік поспіль. Дівчина каже, що для молоді такі заходи є важливими. Дуже важливо проводити такі заходи для того, щоб молодь приучати, долучати, щоб ми якось єдналися, спілкувалися, виходили на такий рівень міський. Це дуже класно. Організаторка Юлія Захарова каже, що 3 роки тому в Миколаєві вигадали свято. Цього року на репетицію знадобилося всього 1 година. Сьогодні День Європи. Участь беруть понад 2000 людей. Це студенти, школярі, палаци культури. Це День Європи, тобто кожен виш або коледж або школа представляє якусь країну Європи. Три роки тому ми вигадали таке свято і ось 3-й рік поспіль. Дякую всім, нас підтримують, вузи молодці. Приєднався до святкової ходи і голова Миколаївської міської ради національних товариств Анар Ахундов. Сьогодні чудове свято. Я вітаю всіх миколаївців з Днем Європи. Сьогодні вся Україна святкує і сьогодні наші товариства, які проживають в місті, а у нас їх більше 132 національностей, разом приєднались до всієї України і разом святкуємо цей чудовий день. Учасники в національних костюмах готуються до початку параду. Розпочинають з гімну Європи у виконанні перформанс біг-бенду Володимира Алексєєва. Потім формують колони, починають рух вулицею Соборною.
Очолюють парад миколаївські спортсмени, олімпійські чемпіони, представники міської та обласної влади. Колона рухається під музичний супровід оркестру військової частини Національної гвардії України. Перші в колоні стяги України, за ними прапори країн Європейського Союзу. Учасники параду вигукують назви держав. Деякі учасники задіяли у параді коней та техніку. За підрахунками організаторів, у параді участь беруть понад 2000 миколаївських студентів та учнів шкіл. За оцінкою поліції, на захід зібралося близько 3000 людей. Парадом прийшли до площі Соборної, там на учасників чекала концертна програма. Ніна Булах, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїві на вулиці Адміральській відбувається естафета. Хто змагався за звання найшвидшого та які дистанції давали учасники, бачили Олександр Гордієнко та Олександр Попов. Зареєструвалось понад 1000 учасників. Це школярі, студенти та всі охочі. Естафета 5 етапів по 200 метрів. Перший – це символічний забіг, в якому приймають участь всі бажаючі. А потім йдуть учнівська молодь, і студентська молодь, і військові, які будуть змагатися в естафеті 5 етапів по 200 метрів. Стартував перший етап. Другий забіг організували для людей з інвалідністю. Звісно, ми беремо участь і завжди беремо участь з великим задоволенням. Це день, коли ми всі разом зустрічаємось і спілкуємось. Ми завжди беремо участь в змаганнях регулярно. На цій локації естафету організували вперше. Дистанція поділена на 5 відрізків. Учасники мали по черзі передати естафетну палицю на маршруті навколо кварталу, де стоїть будівля міської ради, та повернутися на старт. Я дуже задоволена результатом. Я взяла участь, тому що я займаюся легкою атлетикою професійно. І мене запросили. Я сказала, добре, побіжу. Ти займаєшся здоровим способом життя. І якби такі заходи були частіше, це було б круто. Хлопці змагалися окремо від дівчат. П'ятнадцятирічний Максим Жмуцький розповідає про свій результат. Так, задоволений результатом. Я вже не вперше приймаю в таких змаганнях участь. Ну, завжди результат ще кращий і кращий, треба прагнути до кращого. Кращі команди отримали нагороди. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Каштановому сквері миколаївські студенти та школярі влаштували фестиваль «Цікава наука» на вулицях міста. Прийшов на фестиваль науки 56-річний Сергій Подзикун з 6-річною донечкою Анастасією. Спостерігають за науковими досвідами, діляться враженнями. Я завжди стараюся доньку водити на всі фестивалі, челенджі, все, бо це цікаво, це розвиває дитину. Я навіть не дуже знав, що тут буде, але знав, що щось буде. Тому ми і приїхали аж з Корабельного району. Наука – це цікаво. У науковому містечку 10 локацій. На кожній представлені досліди. Координатори локацій розповідають відвідувачам про них. Четвертий був хитрий. Лежав на такому кораблі. Носив такі штани, такий гольф. Їв за таким от столом. Їв такі конфети і різ. Я бачив на такій лодці. Коли дув вітер, піднімав от такий парус. І однажды йому повезло, знайшов 1 мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 4 мільйони.
4 миллиона, положил. 5 миллионов, 6 миллионов, 7 миллионов, 8 миллионов, положил. Сказка понравилась? Анастасія Ботизел працює на локації Bank of Science. Тут демонструють досвіди Ісака Ньютона. Один з них – неньютонівська рідина. Ця рідина є дуже цікавою, оскільки вона володіє одночасно двома властивостями. Вона може вести себе як тверде пружне тіло і може вести себе як рідина. Тобто ми бачимо, що всередині вона веде себе як рідина. Якщо ми будемо діяти силою і різко, то ми бачимо, що пальці наші відштовхує дана рідина. Якщо ми будемо повільно діяти на дану рідину, то вона приймає властивості як звичайної, наприклад, води. Ми можемо, наприклад, зліпити кульку з даної рідини, але ця кулька буде триматися рівно доти, допоки ми будемо на неї діяти. Якщо ми припинимо дію сили нашої, наша кулька на руці просто розчиняється. Ми бачимо це. Так. Ця речовина складається звичайного крохмалю та з води. Спочатку потрібно звичайний крохмаль, потім заливати воду для того, щоб досягти потрібної нам консистенції. Це дуже цікаво. Мені здається, це є дуже важливим кроком, оскільки наша сучасна молодь, вона повинна зацікавлюватися наукою. Тобто для того, щоб нашу Україну, взагалі наше майбутнє зробити кращим, необхідно повністю проникнути в науку і, звичайно, знати це все, тому що це основи фізики, наприклад. Привів до наукового містечка 6-річного сина Микиту 44-річний Дмитро Говор. Вирішили прийти подивитися, що тут відбувається. Ось у нас тут росте маленький винахідник. Поки тільки з лего ми складаємо усілякі цікаві речі. Відгадуємо щось, тому прийшли подивитися. Все дуже цікаво. Організатори просто молодці. Зробили дуже багато цікавих приладів. Все чудово, видно, що своїми руками усе розробили. А тобі що сподобалося? Мені сподобалося практично все. Було усе таке дуже цікаве. Фестиваль «Цікава наука» на вулицях міста влаштовують двічі на рік. Це вже восьме. Одна з цілей цього проєкту – відірвати молодь від гаджетів, відірвати молодь від негативної інформації і продемонструвати їм цікаву науку. І у нас навіть мої студенти придумали гасло «Крок до науки – шлях до мети». І це дійсно правда. Бо мета збувається тільки тоді, коли до неї впевнено крокуєш і маєш для цього фундамент. 18-річний Ігор Морозов вивчає робототехніку. На фестивалі демонструє власну розробку – модель радіокерованої машини. Я представляю машинку на пульті керування. В даному етапі вона знаходиться на стадії розробки. І на даному етапі вона їздить тільки вперед, але в майбутньому вона буде повертати назад, вперед, в різні боки, тобто на різні кути повороту. І ще в цій моделі є така особливість, як сервопривід. Він дозволяє нашій машинці сканувати перед собою місцевість на 2-3 метри під кутом 120 градусів. 18 травня відбудеться закриття фестивалю. Завершать його восьмим фестивалем науки та творчості «Молодіжна хвиля» в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухоблинського. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці сьогодні на стадіоні у мікрорайоні Соляні змагалися за право представляти регіон на чемпіонаті Національної поліції України з легкоатлетичного кросу у місті Рівне. Правоохоронці давають дистанцію 1000 метрів. Власне, визначати, хто у нас буде представляти команду ГУНП Миколаївській області на тих змаганнях, які відбудуться 13-14 червня у місті Рівне. Відтак, будь ласка. В результаті запеклої боротьби третє місце зайняв Удова Денис, представитель Южноукраїнського відділення поліції. Молодий, перспективний. Так тримати. Так, власне.
готовся місяць тренувань. Ваш командир стоїть, він пишається вами, йому є чим пишатися, тому так тримати. Служу українському народу. Провели відбірочний тур з легкоатлетичного кросу, здолання дистанції на 1000 метрів серед поліцейських структурних підрозділів Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. За підсумками проведення цих змагань, перше місце зайняв поліцейський роти поліції особливого призначення, друге місце – поліцейський Южноукраїнського відділення поліції Первомайського відділу поліції та третє місце – поліцейський Очаківського відділу поліції. Ці поліцейські будуть представляти команду ГУНП в Миколаївській області 13-14 червня на змаганнях, що відбудуться у місті Рівне. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники під час очищення акваторії Чорномор'я в районі Кінбурзької коси в Очаківському районі виявили та знищили 67 боєприпасів. Пошукові роботи закінчились сьогодні, 17 травня. Їх виконували співробітники групи піротехнічних робіт і підводного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. На цьому тижні проводились роботи по розмінуванню акваторії Кінбурзької коси та прибережної території. Зокрема, роботи проводилися в Ягрилицькій затоці біля затопленої баржі з боєприпасами. Цьому тижні було виявлено 67 вибухонебезпечних предметів, зокрема, артилерійські снаряди та інші ВНП, підривні заряди. Сьогодні шляхом контрольованого підриву дані вибухонебезпечні предмети було знищено. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!